Вітаємо вас, друзі, як любить традиційно говорити Сергій Стерненко, але зараз не про нього. Зараз ми говоримо про Мудриків, Ярмоленків та інших визначних і не дуже футболістів, і не тільки футболу. Нам часто дорікали, що ми говоримо багато про футбол, але зараз ми будемо говорити не тільки про футбол. Дмитре, про що ми зараз будемо ділитися з нашими шановними і любими радіослухачами? Так багато, ти сказав Мар'ян, що ми будемо говорити не тільки про футбол, що ми сьогодні будемо дійсно говорити про футбол і все. Інше, що пов'язано з футболом. Можливо, навіть трошки зачепимо бокс, якщо буде на то твоя воля, Мар'ян. Дійсно. Але щоб часу вистачило. Думаєш, що не вистачить часу? Я думаю, що вистачить. Я також на це сподіваюся. Маємо дійсно, дорогі друзі, багато новин з спортивного світу. Не можемо забувати про розвиток нашого тіла, тому що, знаєте, в здоровому тілі здоровий дух. Тому Хто це сказав, Мар'ян? Ой, я не знаю, хтось дуже... Не я точно, вже після мене, до мене було це сказано, але окей. Я хочу нагадати для наших радіослухачів, ми вже говорили сьогодні неодноразово про нашу ініціативу Run for Ukraine, яка відбудеться вже буквально післязавтра о 3 п.м. в неділю неподалік від нашого офісу, неподалік від Камберленду, це є Catherine Woods, тому щиро всіх запрошуємо, невеличкий міляж, 5 кілометрів або 3 милі, всі охочі просто приходьте, приймайте участь, це є безкоштовна акція для розвитку нашого тіла та можливість ще раз заявити про те, що ми з України і ми підтримуємо нашу країну на всіх і всіма можливими фронтами і можливостями. Насправді невеличкий спойлер. Сьогодні ми з Мар'яном мали можливість пройти ту дистанцію, відповідно, приблизно за годину, плюс-мінус, спокійно насолоджуючись краєвидами, взагалі осіннім періодом року. І це неймовірна атмосфера. А особливо, коли ми будемо всі разом, коли будемо бігти, знаючи, для чого ми ще біжимо. Як сказав Мар'ян, для того, щоб підтримати наших хлопців, щоб допомогти їм. Це є те, заради чого ми організовуємо, для того, щоб ви пережили ці емоції, про які ми стараємось донести до вас зараз словами. Але слова ніколи не опишуть, що ви відчуєте. Тому чекаємо в цю неділю на 3-ю годину, як сказав, це буде Catherine Woods, недалеко від церкви на Камберленд, буквально 2 блоки, і ви вже там. Окей, а тепер давайте повернемося, власне, поринемо в світ футболу і почнемо, мабуть, з дуже гарячої новини про те, які команди вийшли до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Дмитре, будь ласка. Так, ми протягом тижня старалися, так знаєш, більш-менш хоча б трошки зачіпати Лігу Чемпіонів, Лігу Європи, але в силу того, що був такий насичений нас вік різними подіями, тут говорю англійською і українською, вибачайте, дійсно, ми не приділили достатньо уваги тим командам, які вийшли, і чи ми очікували, що вони взагалі вийдуть. Отже, якщо почнемо з Ліги Чемпіонів, то це перш за все Реал Мадрид. Також це Манчестер Сіті, Наполі, Баварія, Брюге, Челсі, ПСЖ. Бенфіка, Борусія Дортмунд, Інтер, Порту і Ліверпуль. Ще є 4 команди, які під знаком питання. Три, тому що Шахтар і ще 3. Так. Ну, я чомусь якось прогнозую. Я погоджуюсь з тобою, хороший оптимізм, мені це подобається, Мар'ян. Шахтар і ще 3. Але з тих команд, які ми вже знаємо, що точно будуть в 1/8, кого ти там не бачив і навіть не уявляв? Якщо чесно, я думаю, для нікого, якщо брати з верхнього, спочатку списку, однозначно це є Брюге, тому що Брюге, мабуть, відкриття для мене. Я можу помилитися, але думаю, навіть така, знаєте, енергетика нашого Романа Яремчука та багатьох, взагалі футболістів Брюге. Я люблю, коли команди, в яких не вірили, просто роблять шоу, які показують всім, мабуть, для себе. Це є і гроші, і слава, і популярність. І не буде нічого дивного, якщо в кінці року якийсь Реал Мадрид або Ман Сіті купить того чи іншого футболіста з Брюги. І, на жаль, великі гранди, як великий бізнес, знаєш, хтось класний розробник, хтось класний там дизайнер, його просто забирають, як гарячі пиріжки. І команда знову покликана будувати нову стратегію. Я би відмітив Брюге, тому що це дуже хороша команда, команда з Бельгії, дуже якісний футбол, 10 очків. Навіть незважаючи на останню поразку від Порту, в нічию з Атлетіко Мадрид, якісний, класний футбол. 3 матчі хлопці тупо виграли і забезпечили собі місце в плей-офф. Брюге для мене відкриття, Бенфіка. Бенфіка, я думаю, один, якщо, мабуть, Шахтар наш десь уступиться і, можливо, навіть не пройде далі, але Бенфіка грає просто на вищому рівні, вона мені дуже подобається, і я чомусь дуже так
дивлюся, знаєш, так підозріло на Наполі. Наполі – італійський клуб, який в топ-3 очільників серії А в Італії, також є на, знаєте, в полі зору дуже багатьох і фанів, і футбольних критиків. Тому Наполі, я прогнозую, зайде найдальше. Із тих трьох клубів – Наполі, Брюге і Бенфіка, мені чомусь щось підказує, що Наполі потенційно може дійти навіть до півфіналу Ліги Чемпіонів. Уявляєш, якби, типу, Брюге, Наполі, півфінал або фінал. Ну, це був космос. Тут залежно, хто на кого попадає. Ще я от зараз старався, ти говорив, знайти, бо вже приблизно, мені здається, є таблиця тих команд, які вийшли, хто з ким грає. Але якщо можеш, Маріан, пошукай, будь ласка. Мені то не вдалося. Але свій коментар дати можу і хочу те, що дійсно Португалія здивувала. Тут мається Порту, Бенфіка, дві команди. Брюге – це в нас що? Це Бельгія. З Бельгії одна команда вийшла. Франція. Завжди тільки одною командою представляється. Англія в нас, Ліверпуль, Челсі, Манчестер Сіті. Три команди лідирують. Італія – дві команди. Іспанія. Іспанія насправді розчарувала, тому що один Реал Мадрид. Ми знаємо, ну, якого? Ми знаємо, що Барселона їде в Лігу Європи, про яку ми зараз будемо також говорити. Ми знаємо, що Атлетіко поки що не виходить, та Атлетіко без шансів. Атлетіко не виходить, тому що Порто, дивися, не вийшло Атлетіко, не вийшов Аякс. Знаєш, про Аякс минулого року він дійшов, здається, до чвертьфіналу. А тут вони навіть з групи не вийшли. Там вони мають тільки 3 очка, а Рейнджерс має 0. Тобто це дуже і дуже слабо. Ну, насправді буде цікавий розіграш. Я думаю, що сенсація обов'язково станеться. Є Брюге. Оця трійка Брюге, Наполі і Бенфіка ти назвав, так? Угу. Можливо, ще Порту можна додати до них. А хтось із них буде грати, мені здається, в півфіналі. Хтось із них точно тут. Хто саме, Брюге і Порту? Я не знаю, із цих чотирьох команд одна з них буде грати в півфіналі, це мій прогноз. Я думаю, що Брюге може, тому що це такі, знаєш, вони такі, як темні конячки. Ромео Лукаку, знаєш такого футболіста? Ну, звісно. От він для мене асоціація з цією командою Брюге. Він грав, до речі, за Брюге в свій час. Він просто як танк пре, і Брюге, можливо, не там супер технічні, вони не катають тільки таку, але вони грають, вони йдуть до свого і далеко зайдуть. Тобто, давай ще раз, Брюге, Порто і... Брюге, Порту, Бенфіка і Наполі, я думаю, одна з цих команд буде в півфіналі. Круто, ми з тобою, мабуть, сходимося на цих командах, але також у нас є інші команди, команди із Ліги Європи. Давай, я вже свою чергу називав топ-3, які мене здивували, зараз я перечислю команди, а ти назвеш топ-3 команди, які тебе вразили. Давай. Англійці нас є Арсенал і Манчестер Юнайтед, Бетіс, Реал Сосідад, Рен, Фрайбург, ПСВ, Юніон, Фенербахче та... Ференцвароваш, якась команда з Угорщини. Знаєш, якщо ми в Лізі Чемпіонів, хто нас вразив, були типу ті аутсайдери, то в Лізі Європи навпаки, були ті команди, які ми там ніколи б не бачили. Ти їх сам, власне, був першим, називався Арсенал, Манчестер Юнайтед. Ми вже були анонсували, що там ще буде Барселона, а Атлетіко, чи Атлетіко взагалі каш прилітає повністю? Абсолютно. Абсолютно. Але Атлетіко йде, дивись, як цікаво. Арсенал, Манчестер Юнайтед, Атлетіко і Барселона йдуть в Лігу Європи. Це буде дуже цікаво, але знову на Барселона потрапить на якийсь Айнтрахт, так, або може на якийсь Юніон, який винесе їх просто в двох матчах. Проблема тих команд, це ж команда насправді топового рівня. Якби вони захотіли, вони могли б спокійно виграти Лігу Європи. Але вони, от особливо якщо брати англійців, вони не ставлять Лігу Європи як щось таке, знаєш, цінне. Та. Вони випускають другий склад дуже часто, або взагалі, не знаю, рахується як тренування. Для них АПЛ – це номер один, коли йде мова між Лігою Європи і їхнім, власне, внутрішнім чемпіонатом. Абсолютно, я з тобою погоджуюся. Тому, наприклад, якщо ми подивимося на той самий Фенербахче чи там, не знаю, ПСВ, ну я би не сказав, що це матчі всього життя, але, мабуть, для деяких футболістів це така можливість проявити себе і піти в кращі клуби раз на все життя, насправді таке, ну, таке буває. Тому тут я би, мабуть, виділив, мабуть, англійські команди, той самий Арсенал, який дуже лідирує в АПЛ, нещодавно зіграв нічию з, здається, Норс цим лісовики, як то буде, Вудс, ну неважливо, з офсайдером вони зіграли нічию, так, а зараз вони мають всі шанси, щоб вийти, вони, до речі, програли від ПСВ в матчі без Зінченка, ми будемо про нього також говорити, але зараз вони якось набирали ходу, ну і Манчестер Юнайтед якось так хромає в лізі АПЛ, а тут в лізі Європи він трошки блістає, Роналду нещодавно забив ще один гол, він вже, на жаль, враз ніколи забиває, ну, але тим не менш дуже цікавий склад. Давай поволі перейдемо до команд із Ліги Конфедерації, тому що ми маємо дуже цікаве протистояння і маємо одного з наших фаворитів
фаворитів. Це є насамперед АС, Юр Горден, Дніпро 1, Фіорентина, Істанбул, Башак Шехір, Сіваспорг, Вільяреал, Вестхем. Сорі, що я язик можу зламати і маю якусь таку вимову, але це дійсно команда, яку я зустрічаю перше в житті. Але що мене дивує з Ліги Конфедерацій, насамперед хочу нагадати для наших радіослухачів, цей розіграш, цей новий турнір проводиться вдруге, тому що минулого року виграв, як би це не було, Жозе Мовріньо, він виграв вперше цю лігу і він став першим володарем Кубку Ліги Конфедерацій. З ким він був виграв? З Ромою, італійською Ромою. І італійська Рома – це не є аутсайдер, це є доволі потужна команда. І бачимо, що тут навіть ці ще нижчі лізі є Вестхем з Англії, є Вільяреал, є Дніпро 1 наше. Фіорентина. Тобто це не будь-які клуби, тобто це є доволі непогані середняки з Англії, з Іспанії і з Італії. Але ж найбільше, направду, пишаюся, це Дніпро 1. Дніпро 1 впевнено забезпечило собі місце. І я чомусь, чесно тобі кажучи, вірю, що чвертьфінал, мінімум півфінал для хлопців з Дніпра, наших міцних горішків, обов'язково, якось так, знаєш, гарантовано вони можуть туди дійти. Я також хочу сказати, що пишаємось командою Дніпро 1, на відміну від Динамо, яким постійно щось заважає, чи погодні умови, чи довгий переліт. Чи не знаю, можливо, карта не так лягла, коли вони грали посеред ночі в покер. Але от Дніпро 1 дійсно команда, яка доказує, що може показувати свій клас, може показувати характер і може демонструвати футбол. Досить непоганий футбол, тому що, як ти назвав, команди там не є прям аж такі аутсайдери. Так, можна зламати язик деякими, але вони вміють грати в футбол. І я вірю, що Дніпро 1 пройде хоча б 1-16, чи яка там буде перша стадія, 1-16, пройде першу стадію плей-офф, і будемо болівати. Я особисто буду дуже сильно болівати, мені імпонує ця команда, мені імпонує деякі футболісти з цієї команди, тому будемо бачити. Так, будемо бачити, як ці події будуть, власне, розвиватися, тому що маємо дуже багато ще тем до обговорення, і будемо тримати кулаки за наших хлопців. Як ми вже говорили про Динамо, мабуть, єдиною прикрасою, непоганий матч, я би навіть не дуже хотів його коментувати, тому що єдине, що там було хороше, це, мабуть, гол, перший гол АЕКа, дуже красивий з подачі з боку, з бровки, чувак просто майже ножицями забив під поперечину, і наш воротар, на жаль, не парирував. Але що мене дуже якось так засмучує ще більше в цьому матчі, це те, що на матчі проти АЕКу Динамо Стюарт відібрав в української вболівальниці плакат з написом «Росія – країна-терорист». От як би ви, Дмитре, прокоментували такий інцидент, здається, в європейській країні з нормальними, адекватними цінностями відбувається якийсь бородатий чувак, просто підходить і забирає в жінки такий банер. АЕК – це є грецька команда. Uh-huh. Яка вважає себе європейською. Яка вважає себе європейською, то все ж Греція, знаєш, подекуди в чомусь схиляється до проросійської позиції. Бувають такі моменти, і це не тільки в футболі. Греція точно не є нашим близьким партнером. Бо будемо відвертим, якщо ми вертаємось в політику. Але на футбольному полі, а точніше біля футбольного полі, за що Стюарт забрав цей плакат, я взагалі не розумію, як. І це він аргументував, по-перше, чому це не можна було робити, тому що весь світ про це говорить, і багато країн це визнають. Це ж не є щось, типу, якийсь символ нацизму, або фашизму, або, я не знаю, будь-чого іншого. Це є просто напис, це є свобода слова. Якщо ми всі такі віддані демократи і за свободу слова, то якого сам розумієш, чого? Дідька. Якого дідька? Він має право, якийсь бородатий мужик, забирати в нас, в українців, цей плакат. І він тупо, от бачимо на відео, тупо його пом'яв і типу десь викинув, знаєш, так демонстративно. Що найбільше обурює, що жодного поки що пояснення ми не бачимо, але те, що наші люди його зазняли, те, що його прославили, це обов'язково має бути розголос. І такого, таке неадекватне ставлення. Та якщо, там, не знаю, багато європейських країн приймають біженців, вони підтримують, я вирішив нашу проблему, мені треба купити більше вище крісло, я тебе бачу. Краще. Багато країн, знаєш, якось толерують і допомагають українцям. Тут ми бачимо, що це якесь, знаєш, таке нездорове протистояння і якесь, це я не маю якихось пояснень. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку, ранкове шоу, та з 5 до 7 вечора, вечірнє шоу, на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Окей,
Про цю новину, я думаю, ми ще обов'язково будемо говорити також навіть з політичного боку, тому що вона не може нас залишити якось байдужими чи ну, ніякими, тому що це є дуже такий плювок в лице демократії, і залишити її просто так точно не вдасться. Якщо ми почали вже говорити про наші українські клуби, давай звернемо на ще одного претендента, який знаєш, такою цукерочкою в, на підносі, на очах в багатьох європейських грандах, а саме Михайло Мудрика, який встановив рекорд Шахтаря за швидкістю 36,6 кілометрів за годину в матчі проти Селтіка. І в мене, мабуть, не тільки про швидкість Мудрика, його дріблінг, він доволі непоганий футболіст, але бачив навіть трибуна UA, ти знаєш, про який канал я говорю, де я люблю час від часу писати різні коментарі, Дмитро також про це знає, але як тобі така інформація, що там дехто оцінює Мудрика там до 100 мільйонів, дехто каже, слухайте, давайте заспокоїтеся, не робіть з нього там чуть не Кріштіану Роналду чи Неймара, бо він того не варить. От як бути об'єктивним, тому що, ну, класний хлопець, я, якщо чесно, мені здається, він є найяскравіший за останні, коли Шевченко грав, ну, 15-10 років тому. Ота. Від часів Шевченка, який чувак просто має велике майбутнє, і я, мені здається, що якщо він буде над собою працювати, не як Артем Мілєвський не забухає, там, ну, він точно, сподіваюся, це не буде робити, ну, це, дивися, це на противагу Вінісіуса Джуніора з Реалу Мадриду, Холланда з цього самого Ман-Сіті і Мбапе з ПСЖ. Тобто це український, так, ну, окей, не буду його там зараз поки що прославляти, але просто українське майбутнє, яке може дуже гарно прогресувати і в майбутньому там вигравати золоті м'ячі, вигравати неодноразову Лігу чемпіонів і говорити «I'm from Ukraine». Скільки коштує Мудрик? Дійсно, я його бачу як футболіста, який тримає золотий м'яч. От в мене в голові ця картинка, вона відображається, от вона просвітлюється. А в нас з часів Шевченка було багато футболістів. Шевченко, напевно, коли там Євро-2012, пам'ятаємо, це і було завершенням кар'єри Шевченка. Тому та 10 років пройшло з того часу. Мали ми потенціально дуже перспективних футболістів. Це і Ярмоленко, і Коноплянка. Пам'ятаємо ці два вінгери, які просто розривали фланги кожен на своєму місці. Пам'ятаємо Циганков свого часу. Коваленко, здається, так? Також Коваленко. Його вивезли дуже багато. І тобто були футболісти, в яких ми вірили. Але от такого, як Мудрик, за яким зараз дійсно спостерігає весь світ, і якого оцінюють навіть більше, ніж 100 мільйонів доларів, не побоюсь тієї цифри, як ти сказав, Мар'ян. Це сказав навіть віце-президент чи віце-гендиректор Шахтаря. Він порівняв його з Антоні, Манчестер Юнайтед, за якого віддав 100 мільйонів. І якщо дійсно співставити ці два футболісти, ну то мені здається, що Мудрик набагато більш перспективніший і більш талановитіший. Тому те, що раніше його вони не продали за 30 лямів, ну це зараз ми розуміємо, що це було правильно. Да, це було зараз правильно. Ми розуміємо, о, да, типу, щось менеджмент Шахтаря і селекція розуміється в тому бізнесі. І зимою, якщо все-таки і захочуть продати, це буде в два рази, а можливо і в три більше, ніж попередня пропозиція. Тому хочеться, щоб ми поставили рекорд. Раніше найдорожчим футболістом був Фред за 50 мільйонів, і це був бразилець, але з українського чемпіонату. Хочеться, щоб український футболіст став найдорожчим в історії, і віримо, що цифра 100 мільйонів не є такою далекою, захмарною. Думаєш, це можливо купити Мудрика, продати Мудрика за 100 мільйонів? Так. Важко буде, тому що український футбол сприймається по-інакшому. Чесно, зараз, якби він мав бразильське громадянство, паспорт, він би точно коштував би 100 мільйонів. Але, знаєш, це якось так трохи образливо. Тобто він би був кимось, то би, ну, бляха, він український футболіст, тобто що, можливо, престиж нашої країни, він не до кінця там для всіх, футбольний вау. Престиж, я би сказав. Тут важливо розділяти політичний, футбольний і взагалі національний престиж. Для нас він є потенційно класним хлопцем, за якого не шкода віддати дуже багато грошей. Я дивлюся, скільки пішов Шевченко в Мілан. І тут мені щось показує, що, здається, 40 з чимось мільйонів за нього заплатили. А ну, це тоді інакше був час, знову ж таки. Ну, так. Тобто це треба врахувати, що це був зовсім інакший час. Це був 2006 рік, як не помиляюся. Тобто, ні, це, що я говорю, 97-8 рік, бо в 2004-му Шевченко виграв золотий м'яч. Ну, але менше з тим. Мудрик має всі шанси, щоб
прославити Україну, стати топовим гравцем, тільки ще більше над собою працювати, робити все від себе можливе. Я думаю, з часом від нього буде дуже багато прогресу. Давай поговоримо також, мабуть, про нашого ще одного хлопця, як Зінченко, який поки що, здається, 6 матчів вже пропустив наш Олександр через травму, і ПСВ перемогло нещодавно Арсенал на виїзді, до речі, в Англії. І Арсенал, тобто, бачимо, втрата очок проти Nottingham Forest, я також задав цю команду, 2-2 чи 3-3, здається, нічия, тут поразка від ПСВ, попереду серйозні матчі в АПЛ, також не за горами матч з Ман-Сіті, тобто, розумієш, від цього матчу залежить, хто буде лідером, тому що ну, до Ман-Сіті, там, я би сказав, той Tottenham щось намагається, там Челсі рипається, Манчестер Юнайтед, але вони там уступаються, падають. Ну, це один з ключових матчів. І Арсеналу потрібно, я думаю, Артета тренер готується, але Зінченко поки що відновлюється, але Арсенал не тисне на футболіста, і він має час, щоб якось повністю відновитися і повернутися в основний склад. В цьому чемпіонаті англійському я дійсно боліваю за Арсенал, хоча спочатку такого не було, але зараз хочеться, щоб ця команда вже нарешті взяла медаль, взяла золото. Навіть не тільки тому, що там Зінченко, хоча це, звісно, впливає в великій мірі, а тому, що вони заслужили. Вони постійно були четвертими, це їхнє прокляття. Ота, і зараз, Венгера ще. Так, ще з часів Венгера. Венгер пішов, пішло багато тренерів ще після нього, які приходили. І зараз так виглядає, що от вони можуть поборотися і сподіваємося, що виграють. І можуть із нашим Зінченком, який ніби відновлюється. Хоча Арсенал повідомляє, що він не форсуватиме відновлення Зінченка, чим це пов'язано, через те, що він дуже цінний для них, і вони хочуть, щоб він, якщо повернувся, то повернувся вже на цілий сезон, чи через те, що, я не знаю, якісь інші обставини. Але він займається в індивідуальній групі, скоро найближчим часом, напевно, повернеться до загальної групи. І буде підсилювати команду, тому що він має таке креативне мислення, він має нестандартне бачення поля. Я думаю, що тренер його бачить в основному складі. І єдине, що ми перед тим говорили за Мудрика, і тут Зінченка згадали, це не випадково, тому що дійсно хочеться, щоб ці футболісти грали в одній команді. І Арсенал має Мудрика в шорт-листі на придбання номер один, під номером один. Тому якщо зимою клуби між собою домовляться, то ці два таланти будуть грати в одній команді. Це буде дуже цікавий тандем, і я сподіваюся, що таке дійсно станеться, або навіть в іншому випадку, якщо Мудрик вибере для себе або якийсь інший клуб. Головне, щоб йому було комфортно, він міг розвиватися. Також давайте переключимо свій погляд трошки на європейський футбол, на топ-зірки. Власне, Кріштіану Роналду вчора забив гол у ворота Шерифа. Шерифа без Вернедуба, але з Максимом Ковалем, вкотре поразив ворота українця. Роналду забив третій гол у сезоні. Тільки третій гол в Роналда. І тут дуже цікаво, тому що одвічний претендент, опонент, суперник Кріштіану Роналду Ліонель Мессі, зараз ми бачимо, знаєте, цвіте і пахне, 12 м'ячів. І 14 асистів, тобто цифри просто вражають, і Роналду зараз через сварки з Тенгагом, через якусь таку, знаєте, неналаштованість на гру, були чутки, що у нього є депресія, і знаєш, до кого він їздив? До кого? Він їздив до Пітерсона, щоб отримати якусь профілактику. Джордан Пітерсон? Я думаю, що навіть, може, до Джо Рогана їздив за порадою. Сподіваюся, там про Путіна йому багато не розповідали, але, окей, не будемо влазити в політику. Веду до того, що Кріштіану Роналду, нагадую, він забив 140 м'ячів, це є дуже, повірте, це є дуже і дуже багато в найпрестижнішому розіграші Ліги Чемпіонів, а Ліонель Месі вже забив 129-й м'яч, буквально дубль оформивши це вівторок, так, проти гри, проти однієї з Макабі. Тобто Месі тільки 11 м'ячів. І навіть хтось говорить про те, що Месі потенційно, якщо буде так далі грати, має право і можливість виграти 8. Ну, як Месі виграє 8 золотих м'ячів, я думаю, він вже буде принципово триматися, поки 10 не завоює. Але феномен Месі дійсно бачимо, наскільки людина працює, і ми його критикували. Чи зможе він побити рекорд Роналду? І як ти думаєш, Дмитрий, чи цікаве їхнє до сих пір протистояння Месі і Роналду? Цікаво, але воно вже відходить на інший план. Зараз цікаво, Холанд і Левандовський особисто для мене це такий новий батл, нове протистояння, хто більше заб'є, хто стане лідером, не знаю, нападником номер один в світі. Месі Роналду це такий old school вже стає. Тобто так, хто з ким позмагається, хто буде найбільше мати голів в Лізі Чемпіонів, але
ну, вони вже, знаєш, своє відіграли. Можливо, я помилюся, і я би хотів, щоб я помилився. Можливо, Месі візьме 8-й золотий м'яч, як ти кажеш. Але Роналду, він працьовитий, але йому цей сезон не йде, і не факт, що він вже зайде. Тобто, що має статися, не знаю, чи він перейде зимою в інший клуб, чи буде грати далі за Манчестер Юнайтед, без поняття. Але як немає між ними вже такої боротьби конкуренції. Є Месі, і з Месі бореться сам з собою і забиває, доводить собі, що він ще може, він ще сильний. Є Роналду, який хоче, але, ну, знаєш, не завжди виходить. І емоції здають, і депресія. Тому все-таки молодість, той азарт, голод, хороший спортивний голод, він бере своє. Так, та, я з собою погоджуюся. Це, знаєш, для футболіста, для спортсмена професійного на такому рівні, це, ну, депресія, це, мабуть, анімове. І водночас це дуже важко, тому що ти мусиш якось визнавати для себе, що ти, ну, ти відходиш, бо ти старієш. І, ну, це вже проблеми Роналдо, але я би також хотів ще з тобою, мабуть, згадати про те, що це надзвичайно круто, коли футболіст над собою працює максимально і він витискає. Тобто це є, ну, для мене особисто, це є надзвичайно крутий приклад, що ти можеш, ти працюєш і ти не зупиняєшся. Будемо бажати успіху Роналдо, і щось мені підказує, що, можливо, Наполі, про яке ми пророкуємо півфінал Ліги Чемпіонів, можливо, Роналдо приєднається. Знаєш, він такий також хитрожопий, перепрошую. Він, знаєте, вибирає неабийки. Він, якщо серед потягів, він вибирає експрес, який може його там. От це би було, уяви собі, чувак почав з Ліги Європи, а виграє з Наполі там Лігу Чемпіонів. Оце би було, типу, обійшов Месі і взяв там який 6-й золотий м'яч. Чи таке можливо взагалі? Це би було дуже цікаво, правда? Типу, такий гоп. Ну, але якщо ми вже почали говорити про хитрожопість, у нас є такий якийсь чувак, який називає себе українцем. Я його. Не знаю, язик не повертається називати. Якщо може не віриш мені, можеш запитатися в Сергія Стерненка. Він пояснить ху із ху. Мова йде про нашу, перепрошую, про чоловіка, який називається. Я щось обмовляюся про Василія Ломаченка. Пробій, який відбудеться цим вікендом. Василь Ломаченко буде битися проти Остіна. Ви. Здається, в Лас-Вегасі один із топових боїв, повернення чемпіона. Нью-Йорк, перепрошую. Медісон Сквер Гарден. Так, Медісон Сквер, Ломаченко, повернення там дуже, зараз всі розкручують повернення чемпіона і пророкують, що це буде бій для Ломаченка, знаєш, такий, ну, розігрів перед боєм за титули. Перед тим, як він зможе повернути свої пояси, і сам Ломаченко хоче перед тим, як він піде вже з патоньки, тому що я йому нагадаю, йому вже десь 33-35 років, і він вже такий дядько, якому вже, ну, от-от і пора, тому що ти можеш битися, але ти будеш більшості програвати, тому що, як ми говоримо, футбол, бокс, будь-який вид спорту, кров з молоком, це все ж таки краще, ніж, можливо, навіть досвід, ніж там, ну, але руки беруть своє. Які ваші прогнози, яке ваше ставлення до пана Василія? І як ви думаєте, як українці сприймуть його поразку або перемогу? Мені цікаво, як українці взагалі будуть реагувати на цей бій, тому що ми знаємо позицію Васі. Напевно, його називати правильно Вася, а не Василій. Не Василь, він не заслужив на це повне своє ім'я. Бій буде в цю суботу. Ти будеш дивитися, до речі, бій? Ні, я не буду дивитися. Принципово не будеш, що будеш дивитися, але вболівати проти нього. Я буду вболівати проти нього, але дивитися не буду. Я буду дивитися огляд. Як він, ну, моя особиста позиція, тобто, це не для мене, це не є український спортсмен, тому що. Але якщо він вийде з українським прапором, буде лунати гімн, він не знає там щось. Так і буде, я думаю. Тому що в тренувальному Hype. Базі, ну, знаєш, це для нього one way, тому що росіян він не може підтримувати. Та він, розумієш, Василій Ломаченко, ми от дивилися з тобою канал, до речі, це не є секретом, Тайк Майсон, подивіться, дуже класний Максим Діденко робить хороший контент, в нього там 140 підписників, ну, хлопчина старається. І він дуже має таку адекватну позицію, не за, не проти, типу, так критично мислить. Щось подібне, як вчора Юра Сорок, знаєш, це розставляє по полочкам, по полицях. Для мене Василь Ломаченко, він якось, знаєте, поки що має там паспорт України. Але от його запиталися вперше, мабуть, журналісти там докумекали, запитатися його, що би ви хотіли переказати Путіну. Тому що, знаєте, от парадокс. Василь Ломаченко говорить про те, що війна жахлива, про те, що це торкнулося його сім'ю, про те, що він там був в теробороні. Та, він не хайпує на цьому, це є важливий момент, але він про це говорить. Але чомусь жодного разу він не сказав, хто бомбіт Київ, хто бомбіт інші країни, хто бомбіт його сім'ю. Тобто, ну, він тупість Василя зашкалює. І, на жаль, не можу зараз подати цей його запис, де
він говорить про, що би він сказав Путіну, він каже, а для чого щось говорити, типу, тому що всі говорять, що є б договорити, типу, в контексті цього. Якщо маєте бажання, ми під цим відео залишимо посилання на коменти Василя Ломаченка, і там буде, власне, його мова про те, що, типу, я не хочу, от пряма цитата, не хочу бути головою, яка просто, як він казав, махається і говорить. Я хочу робити діла. Якщо Ломаченко виграє, я думаю, він присвятить перемогу Україні, там буде казати «I'm from Ukraine», т.д. Мені б хотілося, щоб він програв. Направду тобі кажу, тобто це не секрет, я йому бажаю програти, тому що ну, він є такий, на два сільці хоче всидіти. Тобто він не називає Росію, хто є Росія, він не називає речі своїми іменами, але водночас хоче підтримувати Україну, бо це, мабуть, для нього зараз найвигідніше. Чи є умови, на яких би ти прийняв Василя Ломаченко назад, і він би знову став би твоїм, нашим, українським боксером? Можливо, знаєш, це так само, я би, ну, не знаю. Я вважаю, що кожна людина має право на помилку, і всі ми помиляємося, тому що я також, дивіться, ну, я грішив, тому що я там за Петра Олексійовича був свого часу. Тут зараз за Зеленського. Можливо, потім всі будуть за Притулу чи за Стерненка, а я буду казати Зеленський або Порошенко норм. Ну, люди, ми всі провтикуємо. І знаєте, мабуть, це найболючіше. От у вас є стосунки з рідними, близькими, чужими людьми. І знаєш, ми всі колимо одне одного. Та ти є порухобот, ти зеленобот. Не хочу зараз політику притягувати сюди, але просто ми визнаємо. Я визнаю, що я підтримую Петра Олексійовича. Я багато в чому міняю свої погляди. Я критично деколи дивлюся, деколи не критично. Тобто я також роблю помилки, всі ми робимо помилки. Мінімум, що би мав от особисто зробити Василь Ломаченко, Усик і всі ті проросійські спортсмени, там «Да здравствуй, брат», «Христос воскрес», знаєш цей фільм їхній. Це, я думаю, вибачиться перед нашими збройними силами, перед нашим народом, тому що за їхньої пропаганди, от відкрита інформація, Ломаченко найпізнаваніший, найпопулярніший спортсмен в Україні. 2,1 мільйона фоловерів в нього з цілого світу. І ну, подивіться на його сторінку. Перший день війни, в нього руки, Росія, Україна, голуб миру, який молиться за молитву про мир. Чувак, типу, це добре, мир нам всім потрібен, направду, але мир може настати не тоді, коли Путін скаже, ну окей, досить. Ні, мир може настати тоді, коли ми переможемо, коли Росія зрозуміє. Ну, але йому це не, ну, знаєш, він це не зрозуміє. Чи приймати Росію Ломаченка для нас, для чого? Типу, нам що, без Ломаченка погано жити? Ми всі, дійсно, ми всі робимо помилки, і це не страшно взагалі робити помилки. Страшно, коли ми не визнаємо, що ми зробили помилки. І Ломаченко, я думаю, першому, так, що ти говориш, потрібно визнати, от, народ, типу, я ступив, я жив, не знаю, в якомусь вакуумі, я не бачу, що відбувається, бо я не мав часу, займався тільки боксом. Якщо він це визнає, це якось, знаєш, пом'якшить наше ставлення до нього. Я думаю, тоді буде якийсь шанс. Але якщо він це вже не зробив після 8 місяців повномасштабного вторгнення, ну то мені здається, тут вже все можна ставити хрестик. За це, що ти говориш, 2 мільйони фоловерів – це величезна відповідальність насправді. І ті 2 мільйони, які за ним слідкують, я думаю, багато із тих 2 мільйонів є із Білорусі, із Казахстану, із інших країн, із тої самої Росії, він би міг щось їм донести. І так кожен спортсмен, так кожен блогер, так кожен, не знаю, така кожна публічна людина свою аудиторію могла би щось донести, могла би це використовувати. Але ми цього не бачимо в більшості своїй. І також дивує, чому, як так, Ломаченко і Усик, вони між собою куми, вони, не знаю, брати, можна сказати так. Але Усик ніби усвідомив щось, і ми до нього ставимось більше лояльно, а Ломаченко ні. Ну, це якось не складається в голові, що один усвідомив, інший ні. Тому або вони двоє не усвідомили, але один вдає вигляд, або і той усвідомив, але цей не може подати вигляд, бо не знає як. Тобто тут ще такі нюанси є. Я не знаю, що сказати. Бокс особисто дивитися, напевно, не буду. Я не знаю, просто як ставитись. З одного боку... А що тобі серце підказує? От совість твоя. Просто дивись, буде... Я просто дивлюся це, знаєш, очима американця, очима просто якоїсь людини, яка не з України. Угу. І б'ється, він не знає все за Ломаченка.
Просто людина виходить з українським прапором, якщо він так вийде, я надіюсь, вийде. Якщо ні, то тоді точно його можна послати. Сам знаєш куди. І якщо він вийде з українським прапором, буде гімний і не знаю, і він не зробить, не ляпне якоїсь фігні, яку він часто деколи вміє робити і на камеру, то тоді це, в принципі, плюс для нас. Знаєш, якщо він нам ще не знаю, дасть якийсь QR-код, як давав Усик, коли бився Джошуа на другий бій. Ой, на підтримку ЗСУ, ну то це навіть плюсик буде йому. Але от хочу, мені просто цікаво подивитись. Знаєш, навіть я не хочу болівати ні за нього, ні проти нього. Я хочу просто подивитися, і як це буде відбуватися. Все. І знаєш, якщо чесно, згадуючи бій Усик Джошуа, цей рейндж on the Red Sea, помста на Червоному морі. Там, що сказав Ломаченко Усику? Civil War, правда? Так. Цивільна війна. Так. Ну, типу, мабуть, найстрашніше це коли ти розумієш, от ти, я не можу якось, знаєте, апелювати або розповідати про ці самі приклади з війни, тому що я ніколи, дякувати Богу, там не був, хоча це дуже жахливо, я собі можу тільки уявити. Але ти, наприклад, ти поруч з людиною, яка має таку саму зброю, яку ти, і ти не знаєш, чи вона в тебе вистрелить, чи вона буде стріляти ворогів. Тобто ти не знаєш, хто це людина. Це факт. Так. І це є дуже страшно, тому що, бачиш, він є, ну, він як інфантильність проявляється того самого Ломаченка. От я маю якесь таке інше питання. Якщо Усик говорить про... Ти це згадував. Усик, типу, навернувся, там зараз Україна, він говорить про Росію, про то. Невже Ломаченко цього не чує? Невже він цього не бачить? Якщо він це чує і бачить, а я переконаний, що він це робить, чому він мовчить? Ну, типу... Це питання. От просто, правда, типу, ну, дивно, правда? Дуже дивно. Ну, тим більше, ну, ми знаємо, наскільки... Вони ж там close friends, там чуть не зживуть разом, там кума по-любому. І, типу, я щось не вірю в те, що Усик бачить, що Ломаченко скаже, чувак, що ти за херню несеш, та? Або там той до другого каже, а що произошло? Шаша, what's going on? Ну, типу, ну, це ж дивно. Ну, я також, я не розумію. Мабуть, можливо, вони посварилися. Уявляєш, якщо вони посварилися? Оце би був хайп, типу, для журналістів, які би там почали говорити, Усик посварився з Ломаченком через то. І це би Ломаченка би, мабуть, опустило ще нижче, а Усика би підняло, типу, що він пожертвував своїм. Ну, коротше. Мені цікаво, як відреагує також українська влада, сам президент Володимир Зеленський, чи він в будь-якому випадку, неважливо, як завершиться бій, чи він позвонить, привітає або поспівчуває Ломаченку після. Отакі нюанси. Думаю, цікаво. Якщо Ломаченко виграє, то він може там сказати, що наш хлопець підмахає його і там щось типу скаже. Бо це я би не назвав Ломаченка українським боксером. Типу, він носить український прапор, починав тут, Україна стала для нього платформу, на якій він виріс. Він непоганий боєць, і весь світ ним практично захоплюється, але це дуже жахливо і страшно, коли людина несвідома. Ну, типу, я не розумію, як людина в 35 років, маючи такий багаж, такі зв'язки, таку аудиторію, такий вплив на людей, говорить, от ми будемо говорити про, говорили про Джо Рогана і Пітерсона, ну, тобто люди достатні, знаєш, вони мають все, але, ну, я просто не розумію. Я думаю, прийде час, і ми зрозуміємо наше ставлення. Ну, ставлення зараз негативне, це є факт. І це виправдано. Бо, але, можливо, воно зміниться, можливо, ні. В будь-якому випадку ми вболіваємо за те, щоб Україна перемагала. Чи є Ломаченко Україною? Ні. Тому і просто побачимо бокс, подивимось, як буде він получати. Якщо він виграє і не зробить ніякого факапу, ну тоді такі, не знаю, віддамо йому належний і пошлемо його знову. І на кінець, Джо Остін, good luck тобі завтра чи там Остін. В неділю. Але ви до того, знаєш, ви ще задаємо коротко про те, як він бився, Ломаченко бився проти кого? Проти не Гонсалеса, а чувака з Мексики. Ну, той, що американець. Чувак, який забрав в нього Лопеса. Лопеса, да. Він забрав в нього всі пояси, він Лопес. Переміг, там Стерненко його затролив, типу, вітаю Лопеса, але Лопес, чувак, я просто прозрів. Лопес виходить, там Вася, я пересмотрю бой, це несправедливо, во-во-во, то Лопес в кінці виходить, йо, бро, thank you for your support, англійську видає в кінці, слава Україні. Що Ломаченко? Ну, тобто, Стерненко його просто розірвав, тобто, розказав правду, і це так, розумієш, це так дико. Чувак, американець, мексиканського походження, який, може, навіть не знає, де та Україна знаходиться. Ну, не хочеться опускати його знання з географії, але, типу, він записує
подяки за людям, які типу вболівали за тебе, і він чомусь знає, що ж за нього вболівали. Тобто він, мабуть, знає, що Ломаченка недобре сприймають в Україні, і він дякує їм. А тут, типу, свій, ну коротше, це гидко. Гидко таким бути і гидко з такими мати справу. Остін, тримайся, ми за тебе. Остін, ми з тобою. Дякуємо всім, друзі, дякую, що були з нами. Радіо Чикаго йде на заслужену перерву, тобто на цей вікенд. Дмитро Галан запрошує вас на сьогодні на надзвичайну подію. Дмитро, нагадай для наших радіослухачів. Якщо ви ще встигаєте, ви обов'язково встигаєте на 7 вечора, а можливо не навіть не на 7, тому що вже 7. На 7.30 ми вас почекаємо, обіцяю, ми вас почекаємо. Приходьте на Камберленд під цеху Святого Йосифа Обручника. Буде показ фільму «Снайпер Біллі Воррен». Фільм переможець премії всіх, які можливо були, можливо було провести в нас в Україні. І не тільки. Фільм, який вас точно не залишить байдужими. Фільм, який змінює погляди на життя. Я особисто його вже переглядав і кажу вам ще раз, це того вартує. Просто прийдіть і підтримайте тим самим, що ви прийдете наших хлопців, які тут на реабілітації, наших хлопців, які там в окопах. Ми зможемо придбати для них речі, ми зможемо їм допомогти. А відтак Україна переможе. Дякуємо, що є з нами. Дякуємо, що слухайте наше радіо Чикаго на хвилі 12.40 АМ. Ми вас дуже любимо. Змушені з вами прощатися, але не забувайте, з понеділка по п'ятницю ми працюємо кожного дня. 10-11 наш ранішній етер, 5-7 вечірній етер. Почуємося вже в понеділок, останній день цього жовтня, тому бережіть себе і запрошуємо вас завтра, післязавтра, точніше, на Run for Ukraine. 3 PM, неділя, Кетрін Вудс. Любимо вас, цінуємо. З вами був Дмитро Галан. Мар'ян Костюк і Христина Блисті. Почуємося і бережіть себе. Па-па!